Понад 2600 квадратних кілометрів території України розмінували вибухотехніки від початку повномасштабного вторгнення, а загальна площа деокупованої місцевості, де можна провести гуманітарне розмінування, 45 тисяч квадратних кілометрів. Повідомив посадовець Міністерства оборони Олег Шуварський на брифінгу Military Media Center. За словами чиновника, на деокупованих територіях зафіксовано 877 випадків загибелі і травмування цивільних громадян через вибухонебезпечні предмети. Найбільш забрудненими є території Миколаївської, Херсонської і Харківської областей. Майже 4 тисячі домогосподарств на Харківщині обстежили сапери міжрегіонального центру гуманітарного розмінування від початку російського вторгнення. Цей рік вони розпочинали з чергою понад 2 тисячі заявок. Зараз її немає, розповів нам речник ДСНС у регіоні Євген Василенко. За допомогою металошукача та пошукового щупа сапери міжрегіонального центру гуманітарного розмінування обстежують двір у деокупованому селі Руські Тишки. Зараз колега шукає сигнали ферромагнітних тіл. Прибор реагує не так, що деякі думають, що саме на міни або на снаряди. Він реагує абсолютно на всі метали. Розмінувати подвір'я попросила місцева жителька Олена Небрат. Пенсіонерка розповідає, торік вона 2 місяці пробула в окупації, потім виїхала до Росії і через Європу повернулася на Харківщину. Тут влучання було вже, як визволили Тишки. Ми зверталися у вересні, приїжджали хлопці. Теж цього року? Цього року. Оце третій раз. Село Руські Тишки розташоване за 10 кілометрів північніше Харкова. Під окупацією воно пробуло 3 місяці. З першого дня повномасштабної війни до середини травня 22-го року. Цієї осені за 2 місяці роботи у селі сапери знайшли понад 100 вибухонебезпечних предметів, розповідає начальник відділення піротехнічних робіт Олексій Гайовий. У дворі Олени піротехніки нічого не виявили. Наступна заявка на обстеження території від її сина. Жінка каже, у його будинку під час окупації росіяни зберігали боєприпаси. Саперам доведеться перевірити 25 соток землі. Саша, щось є? Кроме осколків, поки нічого немає. Прийняв, плюс. Сапер Гайовий каже, земля поки ще м'яка, але скоро почне промерзати і темпи розмінування уповільняться. Говорить, жителям деокупованих територій взимку варто бути більш обачними. Гранати, міни, снаряди, будь-що набагато складніше, то що вони можуть ховатися за покровом снігу. Не треба ходити там, де є трава, земля. Якщо у вас є там асфальтний покрив або плитка, бетон, тільки по ньому. У дворі сина пенсіонерки піротехніки знаходять снаряд. Під час обстеження території було знайдено артилерійський снаряд 152 мм. Зараз ми вже приїхали на підривний майданчик, який знаходиться на безпечній відстані від місцевих домоволодінь. 3, 2, 1, вогонь! За словами речника Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини Євгена Василенка, на початку цього року сапери отримували по 100 заявок на розмінування житла на день. Нині їх надходить до 10. Піротехнічні розрахунки очистили майже 4 тисячі домогосподарств. Микита Ольховський, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.